Доброго дня. Сьогодні 3 серпня. Ми ще доставляємо трошки корпусів на ті, що ми вже викачали. Бачите, цей точок ми, бачите, вже все, ріпаку нема. Ще може десь там далі щось є, може за лісом цим щось є. Ну, ще десь є якісь трохи конюшини, люцерна, та, що вже була скошена, зараз почне цвісти. Оце є другий точок, який ми забрали. Ми їм лишили дві порожніх. Бачите, вони повні. Це було і тиждень вже. Ще ставлю їм один корпус, то напевно буде останній. Цей вони гарно забили. І цих два, якщо цей так забитий, ті рамки широкі, значить цим також є. Якщо тут були, отримали два корпуси. Все одинаково. Ну добре. Показав, що ми робимо. Дякую, побачимо.